як в своїй країні, в країні, де ти живеш, можна не знати мови цієї країни. Це настільки дивно, що взагалі здається, що про це навіть говорити не варто. Мене звати Світлана Русіна, я журналістка-фрілансерка, співпрацюю з різними медіа. Я дуже довго була російськомовною, напевно, до 2010 року точно. В мене письмова також російська була такою панівною. Потім почався перехід, це вже через те, що все ж таки і робота вимагала, і якось українська стала, мені здається, більш модною. А вже коли почалася війна, от тоді це для нас був такий реальний удар. Ми так прямо наче прокинулися іншими. Відтоді я перейшла і повністю домінуюча стала українська. Не треба боятися суржика, тому що суржик – це такий перехідний місток до чистої української, більш-менш чистої. Не треба думати, що раз і ви заговорите зразу літературною мовою. Це така ілюзія, це роками, десятиліттями може тривати цей процес. Не треба цього боятися абсолютно. Я почала читати українською. Навіть якісь світові романи, там, шукати україномовні варіанти, шукати в Гуглі, забивати. Я привчила себе шукати українською насамперед. І вже коли тепер я пишу російською, хоча я насправді викладач російської мови, я відчуваю певні складнощі. Мені вже складно російською навіть писати. Українська для мене як повітря майже. Ми повітря помічаємо? Ні, не помічаємо. Але якщо його забрати, то нас не буде. Ось це для мене моя мова.